розділ ушу, повноконтактний. Він не раз вже виступав на World WFC турнірах, а також на змаганнях, які проводять, організовують інші промоушени. Показав себе з найкращого боку. Добре працює ногами. Сильна ударна база. И против него Полищук, который большинство своих побед одержал болевыми удушающими приемами, сабмишинами. Ну, что говорит о том, что, скорее всего, он будет бороться. Зараз, власне, он, это и робить. И делает. И довольно успешно. Ліктем пробиває Мамадов. Небезпечно, неприємно однозначно. Не буває приємних ударів ліктями в голову. Но это явно не на руку Мамадова, то, что они с самого начала упали в борьбу, что его перевел Полищук. Таке відчуття, що вийшов Полищук з плану на бій, і цей план, так би мовити, втілює у життя. Непогано, непогано, не дає. Питається забрати спіну. Нічого зробити від Мамадова не вдається. Забрав уже спіну, забрав, закинув ноги, зафіксував корпус. Буде, скоріше всього, шукати зараз попытку удушаючого прийому. Трохи порозбиває, потім спробує, вочевидь, задушити, захопити шию, так? Ну, що і ожидалось, тому що все правильно. Якщо ти виходиш проти сильного ударника, опасного нокаутера, зачем з ним тратися в стойки? Нужно нав'язувати свою ігру. Хорошо, вже забирає, забрав шею. Рука на... Под подбородком рука. Очень плотно держит. Мамада защищается, но очень-очень опасно сейчас. Добре пробиває зараз українець. Виснажує своїм ударом суперника. І постійно-постійно контролює. Ще одна спроба задушлого. Тяжело, практически невозможно, поэтому вторую руку Мамада всегда убирает, убирает шею. Рукой задушить очень тяжело, практически невозможно, поэтому вторую руку Мамада... То есть либо сможет задушить Полищук, либо Мамадов дальше будет защищаться. На игра кто что сможет сделать, то есть либо сможет задушить Полищук, либо Мамадов дальше будет защищаться. Здається, Мамадов, перемога Полищука. Удушающий прием. Молодчинка. Дуже, дуже фахово, дуже... стратегічно вірно побудував бій, одразу ж розібрався, не став працювати в стійці довго, пропускати ударів від Мамадова, а Мамадов вміє бити. Очень сильно б'є. Зробив свою роботу і переміг. Ця перемога була тактична, і тому ми поздравим не только на другій годині 31 секунді першого раунду.